Доброго дня, вельмишановні колеги та всі, хто цікавиться сучасною наукою. Мене звуть Дмитро Морозенко, я доктор ветеринарних наук. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже актуальну проблему сучасної ветеринарної медицини, як в Україні, так і в світі. Це проблема сказу тварин. Проблема ця достатньо така дуже змістовна, дуже велика за об'ємом, дуже актуальна. Вона актуальна не тільки в Україні, а актуальна у всіх країнах світу. Я думаю, що кожному ця інформація, яку я сьогодні, так скажімо, видам, буде вам корисна у вашому подальшому житті. І так, давайте починати. Що таке взагалі сказ і хто є збудником цієї хвороби? Ну, сказ – це, звичайно, інфекційна хвороба. Багато хто цікавиться цією проблемою, про це знає. Це проблема вірусних хвороб, в принципі. До речі, на сьогоднішній день говорити про вірусні хвороби дуже-дуже так цікаво, тому що вірусні хвороби взагалі всі тепер знають через наявність одного вірусу, який в нас є в Україні на сьогодні і в світі, і спричинив так звані зміни в нашому суспільстві. Але це вірусна хвороба. Вірус цей відноситься до такого відомого сімейства в біологічній системі, як сімейство Rhabdoviridae. І це сімейство, воно так і звучить, Rhabdoviridae, і іноді в літературі, і навіть українській, і в російській літературі, і в зарубіжній літературі в спеціальній, ми можемо з вами зустріти таке поняття, як rabies. Rabies, чи рабіологічний, слово можемо почути. Оце слово, воно означає, що це щось відноситься до сказу. Тобто сказ англійською, латинською мовою можна назвати як rabies. Ще ми можемо з вами почути таке слово, як ліса. Тому що сам по собі вірус відноситься до родини лісавірус. Іноді кажуть і його, але більше відоме слово rabies. В чому особливість цього вірусу? Чим він так небезпечний? По-перше, він характеризується тим, що, як так скажімо, полюбляє жити у нервовій тканині людини. Тобто ми з вами звикли, що більшість вірусів живуть там десь в респіраторних шляхах, в дихальній системі, потрапляють в кров. Тут все інакше, трошки інакше. Тому що саме вірус сказу, він любить жити в нервовій тканині і поступово її уражає. Поступово спричиняє певне ураження нервової системи людини і призводить до смерті. До речі, він відомий достатньо давно. Десь вже 1500 років існує цей вірус і відомості про цю хворобу. Але за останні 200 років він розповсюдився не тільки в країнах Європи, в країнах Азії, але і в країнах Африки, хоча там дуже такий для нього незвичний клімат, через те, що почалася колонізація цих країн, і європейці, американці занесли туди цю хворобу, от переважно завозячи туди диких тварин, ну, так скажімо, собак домашніх теж, тому що вони теж є резервуаром вірусу в природі, собаки. Він не стійкий в зовнішньому середовищі. На відміну від багатьох вірусів, які ми з вами знаємо, він дуже швидко гине за дії різних антисептиків. От, але якщо його заморозити, наприклад, заморозити померлу тварину, яка померла від цієї хвороби, від сказу, то вірус може зберігатися в ній достатньо тривало, впродовж десь до 4 місяців. Все залежить від того, наскільки було замороження проведене, при якій температурі. Також цей вірус, ну він не стійкий, в принципі, в зовнішньому середовищі, він гине навіть за дії простого ультрафіолету та при висушуванні на сонячному світлі. От, і ну, є таким нестійким, хоча від цього він не менш небезпечний. Небезпечність в нього дуже висока, він викликає 100% летальність, 100% смертність тих тварин чи людей, які захворіли на цю хворобу. Щодо сприятливості різних видів тварин до цього захворювання, це таке важливе питання, про нього багато говорять інфекціоністи, медики, ветеринарні лікарі, але згідно сучасної зарубіжної літератури, яку я аналізував дуже довго і тривало, то можу сказати, що на сьогодні існує декілька груп тварин щодо сприятливості до цього вірусу. По-перше, це перша група, вона є такою найбільш великою за об'ємом, за кількістю представників. Це найбільш сприятлива група тварин. Це дикі лисиці, це койоти, це вовки,
та всі дикі гризуни, які живуть у природі. І вони, в принципі, формують резервуар цього вірусу. Тобто завдяки ним, завдяки цим саме тваринам, вірус тривалий час може знаходитися в зовнішньому середовищі. Через це він, так скажімо, непереможний на сьогодні, хоча начебто не дуже стійкий в ньому. Так? Далі йде група сприятливих тварин. Це відомі всім скунси, про які всі знають, да? Єноти. Дуже-дуже велику групу тварин, яка становить небезпеку щодо сказу, формують кажани. Кажани – небезпечні тварини в цьому плані. І на сьогодні в Україні така проблема теж існує, оскільки дуже часто кажани вони залітають до приміщень, до осель людей, летячи на світло, і можуть покусати людину, покусати дитину і перенести цю хворобу. Тобто кажан – дуже небезпечна тварина в цьому плані. Також сприятливими до сказу є сільськогосподарські тварини, це переважно велика рогата худоба, і наші з вами улюбленці – це котячі. Котячі відносяться теж до групи сприятливих тварин. До помірно сприятливих тварин відносять домашніх собак, овець, кіз, коней і нелюдиноподібних приматів. Тобто це така група. Хочу знову ж таки підкреслити, що собаки відносяться саме до неї, до помірно сприятливих. Але все одно захист їх все одно необхідний. Так? Вакцинація все одно необхідна, про це я буду говорити трошки пізніше сьогодні. Щодо низької сприятливості, мені часто задають питання таке, чи хворіють, наприклад, птахи на сказ. Ну, на моєму віці, в моєму досвіді таких випадків не траплялось. Згідно літературних даних, птахи є низькосприятливими тваринами щодо сказу, щодо вірусу, тому що, по-перше, вони мають більш високу температуру тіла. Якщо в нас собака має температуру тіла там 37,5-39 градусів Цельсію, так, вище все одно, ніж людина, але вище, то в птиці в неї може бути температура 40-41 градус Цельсію, і в таких ситуаціях вірус може бути менш стійким. От хоча птиці вони менш сприятливі, і випадки захворювання птахів на сказ дуже-дуже мало зустрічаються. Ще дуже цікавий факт – це те, що коти більш сприятливі від собак щодо сказу. От. Це дійсно така проблема, тому що коти, вони взагалі, якщо говорити про бездомних тварин, безхатніх, вони у певних осередках можуть розповсюджувати сказ, і ми навіть не будемо бачити ніяких симптомів цієї хвороби. Кішка може просто загинути, чи може там покусати людину, а потім піти загинути, і про те ніхто не буде знати, що це твориться. Собака, вона більш на людях знаходиться, навіть якщо вона безхатня, і тому за нею легше спостерігати в цьому плані. Ну і ще один момент, який дуже важливий, це те, що молодші тварини більш сприятливі до захворювання на сказ, ніж тварини похилого віку. Якщо ми говоримо про собак, про котів, про домашніх тварин, про тварин-компаньйонів. Як передається сказ? Класично вважається, що сказ передається через покус, через укус. Якщо тварина, яка заражена цією хворобою або хвора на неї клінічно, в принципі має бути клінічно хворою, вона покусає іншу тварину або людину, то сказ буде переданий. Ще в літературі існує така цікава інформація про те, що сказ дуже швидко передається між кажанами, коли вони живуть у печерах, тому що вірус сам по собі він живе в слині. От і коли на невеликій площі достатньо значна кількість кажанів знаходиться і є серед них заражена тварина на сказ, то вона може не тільки покусати своїх сородичів, але вона ще може і дихаючи викинути в повітря з випаровуваннями оцей вірус, і інші тварини теж можуть підхопити. Хоча серед савців інших, там серед собак, серед котів таких ситуацій не траплялось. От, ще існують дані про трансплацентарний шлях передачі, коли від матері нащадкам передається, але ж такі випадки, вони, про них є повідомлені лише у деяких тварин. У єнотів, у скунсів, у кажанів тих самих. В людини, описані в літературі, дуже часто в класичних підручниках по вірусології це можна зустріти, що в людини сказ передається через рогівку ока. Чому саме через рогівку ока? Коли слина зараженої тварини хворої на сказ потрапила на рогівку, тому що рогівка є по суті своїм нервовим закінченням.
то це орган, який є похідним нервової системи. І потрапляння туди слини, яка містить безпосередньо збудника хвороби, може спричинити також зараження. Такий варіант можливий. Щодо передачі сказу від людині людині, тут дуже багато існує інформації, медики можуть своє слово в цьому плані сказати. Класично вважається, що сказ від людині людині не передається. Але я тут трохи не згоден. Чому? Тому що якщо людина покусає іншу людину і вона була хвора на сказ, то передача можлива. Звичайно, що такого треба уникати, але все ж таки таке можливо технічно, так? Людина, яка хвора на сказ, вона має лікуватися в умовах ізоляції. Це відомо в медичній системі, медики це обов'язково роблять, якщо такі випадки трапляються. До речі, випадки на захворювання на сказ людини, вони трапляються. У нас у місті Харкові теж ці ситуації неодноразово були. Це дуже страшний момент, тому що хвороба невиліковна. Але класично вважають, що людина не може передати сказ іншій людині. Хоча цілком можливо. Щодо розповсюдженості хвороби, на сьогодні існує багато статистичних даних щодо розповсюдження сказу. Вважається, що головним джерелом зараження людей є скажені собаки або коти. Це підтверджено неодноразовими випадками сказу серед людей за результатами анамнестичного аналізу і так далі. Ця ситуація була з'ясована. Щодо тварин, є така статистика, вона може не дуже правильна. 27 тисяч захворілих тварин, це йдеться мова про тварин-компаньйонів, про собак, про котів на рік. Хоча, це про те, про що повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Хоча, в принципі, цих випадків може бути набагато більше. Тому що переважній частині цих випадків ми можемо просто не знати про можливість цього захворювання. Щодо Всесвітньої організації охорони здоров'я взагалі, то є такі дані, що від 55 до 100 тисяч випадків сказу людини трапляється щорічно. Дуже велика кількість загиблих людей від сказу у Африці і Азії, переважно в Африці, тому що там є малорозвинуті країни, які мають певну таку проблему, і з цим ніхто не може впоратись. Є така навіть статистична річ, що кількість загиблих від сказу дорівнює одній смерті від цієї хвороби кожні 10 хвилин у Африці. Тобто хтось помирає. Дуже небезпечна ситуація. Дуже часто жертвами сказу в африканських країнах є діти. Діти віком до 15 років, тому що їм дуже важко, так скажімо, вберегтися від покусів тварин. А тварин там дуже багато, і їх не контролюють. У нас з цим питанням вже трохи краще стає, а в країнах Африки з цим питанням все одно все погано. Щодо нашої країни, безпосередньо країн СНД колишнього, в нас сказ є великою проблемою, але він зустрічається в вигляді спорадичних випадків. Що це означає? Це означає, що випадки поодинокі. В певних районах Харкова, в певних районах там, Черкас там, чи інших областей України ми можемо зустріти таку досить сумну статистику виникнення цієї хвороби періодично. Іноді ця ситуація вона виходить з-під контролю і мова йде про зараження людини, людина хворіє клінічно на цю хворобу. Але так, я думаю, непогано, що все ж таки в більшості випадків ситуація закінчується тим, що знаходять хвору тварину. Її знешкоджують, а люди залишаються поза цією ситуацією. Хоча і випадки укусів людей, і заражені їх цією хворобою, вони теж трапляються. Тут проблема комплексна, тому що в нас не всі люди знають про цю хворобу, не всі люди знають, як вона передається, і не всі люди можуть себе забезпечити якимись засобами захисту, навіть після того, як ситуація якась трапиться з покусом від тварини, людина не знає, що їй робити, і чи не надає цьому певного значення, а потім виходять певні проблеми, які можуть привести до летального наслідку. Щодо країн, які вільні від сказу, дійсно, в світі існують такі країни, це більша частина країн Європейського Союзу. Також про звільнення від сказу тварин може заявляти така країна, як Нова Зеландія, як острів Тайвань, деякі острови Карибського басейну.
Ірландія, Норвегія, Фінляндія, Швеція, Великобританія. До речі, Великобританія взагалі вона настільки ретельно контролює сказ тварин, що на сьогодні ввести тварину до неї практично неможливо. Практично неможливо, це дуже важка процедура, навіть якщо тварина здорова, навіть якщо вона щеплена, навіть якщо в неї є всі необхідні документи, навіть якщо вона досліджена відповідними методами і підтверджена наявність в неї захисту від цієї хвороби, так, антитіл відповідних, все одно ввести тварину дуже-дуже важко і дуже великі гроші це коштує. Але завдяки цим правилам Великобританія домоглася того, що в них в принципі немає сказу тварин. Якщо щось зустрічається, це буває так дуже-дуже рідко і має певний резонанс. Коли проводилась так звана пероральна вакцинація, взагалі-то від сказу існує два види вакцинації, я потім трошки про це розповім. Коли проводилась пероральна вакцинація в деяких країнах Європи, що це означає? Для диких тварин розкидали вакцину, і вона заковтувалася цими тваринами із відповідною приманкою. Тварини таким чином отримували відповідний імунітет. В них на цю заковтувану вакцину вироблялися антитіла. Ці країни, от, наприклад, Іспанія, Португалія, Італія, Греція, вони звільнилися від сказу на досить тривалий час завдяки цій вакцинації. У нас у Харківській області, до речі, в деяких ще областях України ця вакцинація теж проводилась певний час, вона мала свої позитивні моменти. От, дикі тварини, вони менше переносили збудника, мали вже імунітет після цієї вакцинації, але ця вакцинація – це така досить дорога справа, тому не завжди її можливо провести. Проблема по сказу існує в такій країні, як Туреччина. Вважається, що там собак домашніх, собак хатніх, більше захворілих на сказ буває, ніж серед диких тварин. Тобто в Туреччині є ця проблема. От, наприклад, у Мексиці чи Центральній Америці дуже велику проблему являють собою кажани. Кажани-вампіри. Вони переносять сказ, вони є резервуаром сказу в природі, і боротися з ними дуже-дуже важко. Щодо самого захворювання, як воно перебігає? Є таке поняття, яке хтось знає, хтось не знає, це інкубаційний період хвороби. Так? Це той період, за який збудник вже потрапив до організму людини чи тварини, але він ще не проявляє себе клінічно, тобто немає ніяких симптомів хвороби. Проблема сказу в тому, що інкубаційний період залежить від багатьох-багатьох факторів. Один із найбільш таких вагомих факторів, про який дуже добре знають інфекціоністи і лікарі ветеринарної медицини, але дуже рідко знають люди в повсякденному житті, розвиток клінічного сказу, він залежить від місця укусу. Тобто, чим ближче до головного мозку відбувається укус твариною, тим швидше збудник розповсюджується по нервовій системі і потрапляє в мозок. Тут чисто механічні моменти. Чим ближче, тим швидше він досягне по нервових волокнах головного мозку. От тому інкубаційний період, залежно від цього хоча б моменту, він дуже-дуже має певні розбіжності. Наприклад, у собак від 3 до 24 тижнів. В середньому десь 3-8 тижнів. У котів теж 2-24 тижні, тобто від моменту, коли, наприклад, тварину покусала скажена тварина. У людини взагалі від 3 тижнів до 1 року. Була така цікава ситуація, про яку нам розповідали ще, коли я вчився, коли людина вона пішла гуляти до лісу, підійшла до якоїсь такої споруди, яку створили чи бобри, чи якісь куниці. Звідти вискочила куниця, вхопила людину за палець, прокусила палець і побігла та куниця. Людина не придала цьому ніякої уваги, вкусила, обробила рану. Сказ розвинувся дуже-дуже пізно, десь через декілька місяців, тобто через навіть рік. Тобто, де знаходиться палець, де знаходиться головний мозок. Трошки порівняли, і можна вже сказати, що вірус дуже тривалий час підходив до головного мозку і дуже через такий тривалий час викликав клінічні симптоми. Як взагалі все відбувається? Якщо говорити по-простому, я вже трошки цю тему затронув. Да?
Вірус потрапляє в нервові волокна, рухається по ним, спричиняючи відповідні зміни, а потім потрапляє в центральну нервову систему і викликає неврологічні симптоми, які призводять до летального наслідку. Тобто людина просто помирає. Тварина так само. Тобто різниці тут дуже-дуже такої сильної немає. Мене часто питали як лікаря, і взагалі таке дуже болюче питання, які ж все ж таки симптоми сказу у тварин. От, симптомів сказу дуже-дуже багато взагалі. Якщо описувати всі, які можливо знайти у тварини взагалі, от, там, в світі, да, взяти світовий досвід, то там буде декілька сторінок тексту. Якщо говорити взагалі про симптоми так більш ретельно, то є відповідні симптоми, які найбільш часто знаходять лікарі ветеринарної медицини, коли зіштовхуються з цією проблемою і на прийомі, і за скаргами людей. Ну от, наприклад, перший симптом, який є дуже таким протирічним, але він все ж таки має відношення до сказу, хоча він може бути і при інших хворобах. Тварина починає проявляти стан, наче в горлі в неї щось застрягло. Це дуже така велика проблема. Люди думають все, що завгодно, що там не кісточка якась застрягла, чи там не якесь запалення, чи ще щось. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що у тварини розвивається параліч гортані і глотки. Тобто цих двох органів, які відповідають безпосередньо за ковтання, за проведення харчового кому. І в певний момент тварина починає думати, що в неї цієї глотки начебто немає. Так це для тварини виглядає. Ну і, звичайно, вона починає робити вигляд, що в неї начебто там щось застрягло. Вона починає там рухати язиком, начебто в неї блювання починається і так далі. Це дуже такий частий симптом. Другий симптом, який треба обов'язково згадати, це поява незвичайної агресії або значить, просто зміна настрою в тварини. Що може відбутися? Тварина, яка зазвичай за своєю природою, за своїми звичками не була агресивною ніколи, стає агресивною. Тварина, яка була агресивною завжди, стає лагідною і підпускає до себе будь-кого. Тобто всі ситуації – це результат ураження нервової системи вірусом. Дуже важливий симптом, про який треба обов'язково сказати – це фотогідрофобія. Фотофобія. Тварина починає боятися світла, починає ховатися від нього. Особливо це характерно для котів. Коти ховаються так, що їх не можна знайти. Гідрофобія – це такий теж протирічний симптом. В народі серед людей, які не обізнані в проблемі сказу, дуже часто існує думка, що тварина, яка захворіла на сказ, вона має боятися води. І це називається гідрофобія. Але нічого подібного немає. Тварина, яка захворіла на сказ, в якої розвинувся клінічний сказ, вона не боїться води, вона боїться пити воду. Саме через те, що в неї є параліч глотки і гортані. Вона може застрибнути у річку і переплити її повністю. І тварини, які хворі на сказ в дикій природі, наприклад, щури, заражені сказом серед гризунів, вони, будучи зараженими і хворіючи на сказ, можуть перепливати цілі водойми. Перепливати. Але воду вони пити не можуть. Так само відбувається і з собаками, так само відбувається і з людьми. Людина, яка захворіла, якою розвивається клінічний сказ, вона не може випити води. Це дуже часте явище. Слинотеча. Ну, слинотеча – це такий симптом, який може бути за 10, 20, 30 хвороб різних у тварини. Хоча слинотеча за сказу все одно відбувається, це пов'язане з неконтрольованою роботою слинних залоз. Оскільки слинні залози, вони дуже-дуже добре інервуються, в них багато нервових закінчень, нервова система уражена. Ще момент такий, заковтування предметів незвичайних тварині. Тварини, не відчуваючи глотки і гортані, нормально, вона може заковтнути предмет. Той, який вона, в принципі, ніколи б не заковтнула. В клінічній практиці лікарі зіштовхувалися з тим, що собаки чомусь закоптували землю. Вони намагались начебто почути своє горло, свою глотку і закоптували те, що було в них на шляху. Тобто тут ситуація така.
Ще один важливий такий клінічний симптом – це вокалізація. Дуже звучить так нестримко, але вокалізація – це зміна голосу. Да? Зміна голосу. Тварина починає змінювати свій голос. Кішка починає видавати звуки, які для неї не характерні. Вони більш високі. Більш високі. Собака теж може видавати більш високі звуки, але це все ж таки симптом більше характерний для котів. Зміна голосу, оскільки голос він теж має неврологічну природу, так, це від нервової системи, теж може бути. Коли відбувається смерть тварини і як? Смерть тварини відбувається, як правило, від судом, а потім від параліча дихального центру. І тварина задихається. Мука задихається, на жаль. З людиною відбувається така сама ситуація. Така сама. От. Іноді в клінічній практиці ми можемо зустріти з вами багато клінічних симптомів, які, в принципі, відрізняються від тих, про які я сьогодні сказав. Тому, якщо говорити про сказ як про хворобу, то розбір цих польотів, як так сказав, має бути за присутністю лікаря обов'язково ветеринарної медицини. Тому що люди, якщо вони підозрюють хворобу, да, самі по собі, якщо вони вирішили, що це можливо, да, для їх тварини, вони мають бути дуже обережними і мають звертатися до фахівців. Це обов'язково, тому що можна отримати біду. Краще випередити ситуацію і виключити цю хворобу на тих чи інших етапах, чим потім мати великі-великі проблеми в родині взагалі. Не тільки з тваринами, а й з людьми. В людини. Це питання все одно треба знати. Як в людини проявляється сказ? Хоча ми говоримо про сказ тварин, в людини він проявляється трошки по-іншому. В людини розвивається лихоманка, підвищена дратівливість, незвичність поведінки, підвищена чутливість за місцем укусу. От, може бути свербіж за місцем укусу. Потім буде те саме, що і в тварини. Людина може перестати мати можливість пити воду. І виникає смерть від судом та паралічу дихального центру. І це теж відбувається в 100% випадків, оскільки вірус є дуже-дуже небезпечним. Діагностика. Якщо говорити про тварин, то вона, на жаль, на сьогоднішній день тільки посмертна. Поставити діагноз на сказ остаточний, 100%, можна тільки у мертвої тварини. Як це робиться? Подробиці розповідати не буду, це дуже такий складний процес, він має багато етапів, але досліджується головний мозок, досліджується він спочатку експрес-методом, його роблять десь близько 24 годин в лабораторіях ветеринарної медицини, а потім ще роблять підтверджуючий метод, це біопроба на мишах. Значить, перший метод, його можна назвати метод флюоресцюючих антитіл, от, МФА, а другий метод – це біопроба на білих мишах, і ці дослідження, вони в нашій країні на сьогоднішній день безкоштовні. Тобто їх проводить держава за свій рахунок. Державна ветеринарна служба. Я навіть не знаю, як сказати, вона стільки разів за останні десь 5 років змінила свою назву, що страшно сказати, як вона на сьогодні називається. Ну, тепер вона називається, мабуть, так. Державна служба з контролю захисту прав споживачів – таким чином. От, при ній все ж таки існують державні лікарні ветеринарної медицини, і ці лікарні, вони обіймаються цим питанням. До речі, в нас є в Харкові станція по боротьбі зі сказом тварин. От, вона знаходиться при одній з державних лікарень. От. І вона займається цими питаннями. Мене всі питають, а як же ж так цей сказ, що ж він так не діагностується сучасними методами, що ж наука на місці стоїть? Не стоїть. На сьогодні розроблені методи полімеразної ланцюгової реакції, ПЛР, для діагностики сказу. Але якщо говорити про ПЛР взагалі, то у класичній інфекційній патології полімеразна ланцюгова реакція, вона не вважається стандартом золотим діагностики хвороб взагалі, не тільки сказу. А сказ є дуже небезпечною хворобою. І діагностувати його за допомогою полімеразної ланцюгової реакції – це досить така протирічна ситуація. Тому він існує, цей метод, він продовжує вивчатися, продовжує розроблятися, але все ж таки ті методи, що я перерахував раніше, вони є більш прийнятними сьогодні. Все, що стосується взагалі тварин, які захворіли на сказ, взагалі тварин, які підозрюються на захворювання на сказ –
всі дії з ними робляться згідно інструкції по боротьбі зі сказом. Вона була прийнята дуже-дуже давно, ще в 90-ті роки, вона діє досі, вона постійно самовдосконалюється, ця інструкція, лікарями ветеринарної медицини, представниками Державної ветеринарної служби. І вона є єдиним документом для всіх організацій, всіх форм власності, для того, щоб її виконувати на території України. Щодо лікування сказу, я вже казав, що лікування хвороби цієї неможливо. От, лікування як такого не існує. Хвороба 100% смертельна, летальна. Людина, яка захворіла на сказ, з якою вже нічого неможливо зробити, їй проводиться симптоматична терапія, даються заспокійливі засоби, проводиться якась паліативна терапія, яка дає їй можливість дожити свій вік, але вилікувати цю людину вже неможливо. Щодо профілактики сказу тварин, це те питання, яким я займаюся багато років, безпосередньо цими руками зробив велику кількість вакцинацій, я навіть не рахував скільки, але можна рахувати тисячами. Згідно діючого українського законодавства, згідно інструкції по боротьбі зі сказом, в Україні вакцинації від сказу підлягають всі тварини, собаки, коти віком від 3 місяців одноразово, а потім кожний рік, один раз на рік, до самої смерті тварини. Це обов'язкова процедура. Вакцинації не варто уникати. Де ж її все ж таки проводити? Якщо вона така обов'язкова, якщо вона відповідає нашому законодавству, ця вакцинація. Є два варіанти. Перший варіант, її можна робити в державних лікарнях ветеринарної медицини. Її роблять безкоштовно, огляд тварини теж проводиться безкоштовно. Зазвичай робиться це двічі на рік, восени та навесні. Через це в людей виникло таке невеличке, так скажімо, така асоціація, що від сказу в принципі вакцинацію треба робити або восени, або навесні. Але це не так. Вакцинацію від сказу треба робити тоді, коли це потрібно. Коли тварина досягає певного віку і коли в неї потім на повторі вже закінчується дата вакцинації, та закінчується термін. От. Але державна служба проводить саме так. Навіть робиться відповідна вакцинація державною службою на виїзді. Якщо це в сільській місцевості, якщо це в містах, то на базі житлово-комунальних підприємств тварин вакцинує, тобто про це є певні об'яви, розвішуються по під'їздах, це можна побачити. До речі, в Україні останні роки це проводиться часто і проводиться, як треба це проводити. І другий варіант. Можна вакцинуватися в приватних клініках ветеринарної медицини. От, приватні клініки мають велику кількість вакцин, вони мають достатньо досвідчений персонал, і можна там вакцинувати свою тварину, отримавши відповідний документ про вакцинацію, або ветеринарний паспорт, або відповідну довідку. Тут вже ситуація така, що це вже за кошти фізичних чи юридичних осіб. У нас були ситуації, коли навіть підприємства, приватні підприємства зверталися до клінік і просили, щоб їх тваринок вакцинували, тобто за відповідні кошти, це те, що буває. От. Мені всі також задають питання, дуже важливе, особливо для власників тварин, чи є вакцина безпечною? Взагалі, чи можна вакцинувати тварину, чи є вона якоюсь небезпечною, смертельною і так далі. Вакцина від сказу дійсно безпечна. Вона безпечна тому, що вона інактивована. Вона містить збудника мертвого, вбитого. Він дозволяє напрацювати організм імунітет не так швидко, як, наприклад, якщо ми зробимо живою вакциною вакцинацію, але все ж таки імунітет наробляється, і ця вакцина, вона безпечна. От. Щодо самих вакцин, я розкажу трошки пізніше. Зараз хочу звернути увагу на таку проблему, яка називається титерні антитіла до вірусу сказу. Чому треба на неї звернути увагу? Тому що вона дуже часто виникає в людей, які хочуть транспортувати своїх тварин за кордон, за межі України. Що це таке взагалі і навіщо воно потрібно? Це така процедура, яка дозволить нам з вами виявити в організмі тварини компаньйона, собаки, кота, безпосередньо наявність захисних антитіл проти цієї хвороби. Вона проводиться, як правило, з двома такими, дві мети проведення. По-перше, ми можемо чітко зрозуміти, чи ефективна була вакцинація. А по-друге, ми маємо визнати
чи може тварина дійсно транспортуватися в інші країни світу, згідно цього дослідження. Це є вимогою до транспортування. Вимог цих дуже багато, в різні країни вони виглядають по-різному, але всі країни, які вільні від сказу на сьогодні, країни Єврозони, Великобританія та багато-багато інших країн, наприклад, Японія, вони дуже часто і часто взагалі-то завжди вимагають наявність цього дослідження, підтверджено відповідним сертифікатом. Проводиться це дослідження, центральна лабораторія знаходиться в місті Києві, це Державний науково-дослідний інститут ветеринарної лабораторної діагностики і ветеринарно-санітарної експертизи, і ще в Україні на сьогодні декілька лабораторій і приватних теж проводять це дослідження, можна в них проводити його, відправляти їм матеріал. Важливе питання, чи вакцинувати свого собаку чи кота проти сказу. Ну, як ветеринарний лікар, як сам власник собаки, скажу, що вакцинувати треба обов'язково. І це безпечно. Бо це вимоги українського законодавства. Де вакцинувати, це вибирає власник тварини безпосередньо. Щодо ветеринарних лікарів, яким ми довіряємо, треба обрати собі лікаря, який є дійсно для людини прийнятним, щоб людина могла йому довіряти, могла, так скажімо, чітко розуміти, що цей лікар, він є моїм другом, так скажімо, другом моєї тварини, і довіра має бути. Це обов'язково. Це обов'язково. Потім мова йде про вакцину. Вакцина має бути обов'язково якісна і сертифікована. На сьогодні в Україні зареєстрована велика кількість вакцин європейського виробництва і не тільки. От їх дуже багато. От, я думаю, що називати всі я їх не буду. Ну, найбільш така відома вакцина – це вакцина Novavax Rabies. Вона виробляється компанією Intervet, корпорації MSD Нідерланди. От, є українська вакцина. Вона називається Rabistar, її використовують державні лікарні ветеринарної медицини. До речі, вона на сьогоднішній день є непоганою, вона набагато краща, ніж та вакцина, яка була до неї, от яка вироблялася зовсім за іншою технологією. Це вже вакцина, яка зроблена за так називаємим франчайзингом, тобто іноземці дали свою технологію і тепер українські виробники виробляють цю вакцину. За вакцинацією обов'язковий клінічний огляд та термометрія тварини. Це обов'язкова вимога, і навіть якщо лікар цього не проводить, треба обов'язково йому на це натякнути. Це без цього ніяк не можна, тому що тварина має бути клінічно здоровою. Цуценятам і кошенятам обов'язково треба проводити дегельмінтизацію перед вакцинацією. Якщо ми дотримуємося всіх правил вакцинації, якщо ми зробимо все, що як треба, то вакцинація буде безпечною процедурою. Дуже важливе питання, на яке я хотів звернути увагу, це те, що обов'язково вакцинація має проводитися в клініці ветеринарної медицини, або в державній, або в приватній. Самовакцинація від сказу категорично не допускається. Це, ну, в принципі, неетично і це неправильно. Тому що вакцинація – це процедура, яка має бути підтверджена документально. А документально її можна підтвердити тільки, якщо зробити її офіційно. От. Ну, ще один такий важливий момент, на який треба звернути увагу, це те, що якщо тварина навіть не виходить на вулицю, це не означає, що їй не потрібно робити вакцинацію. На вулицю вона може не виходити, але бувають ситуації, коли вона туди потрапить, і в цей самий момент відбудеться така проблема, яку потім не можна буде вирішити. Тому вакцинація все одно необхідна. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу. Вітаю! Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.